13:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Ситуація із захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції знаходиться на неепідемічному рівні. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, рівень захворюваності не досягнув епідпорогу. Вакцинацію проти грипу в області триває. Наразі щеплено 1338 осіб, з них 35% – діти. Головна група, за рахунок якої хворіють на грип ГРВІ, це діти. Їх біля 70% серед усіх захворіли. 3% від всіх захворілих госпіталізуються щотижнево. Це говорить, що важких форм ще поки що немає. Ні ускладнень, ні, не дай Боже, летальних випадків також немає. За словами Лариси Калінер, у Харківській області вперше у цьому сезоні підтверджена циркуляція вірусу грипу типу А. У Хмельницькому зазначеного вірусу лабораторно не підтвердили. При тому, що ми стоїмо на неепідемічному періоді, кожен регіон у нас по-своєму хворіє. До прикладу, найменша захворюваність у нас – Старосинявському районі, а найбільше в місті Хмельницькому. Лариса Калінер додає, рівень захворюваності на кір цьогоріч на Хмельниччині перетнув позначку у 1000 випадків. За її словами, у 80% хворих кір лабораторно підтвердили. Екоторби роздаватимуть у мережах 3 супермаркетів та 3 торгових мережах місцевих виробників обласного центру у рамках програми «Купуй Хмельницьке». Акція розпочнеться 1 грудня. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міськради Оксана Новодон. Для цього у магазинах, які беруть участь у акції, необхідно скупитись на суму не менше 300 гривень та мати принаймні одну позицію товару місцевого виробника у чеку. За словами Оксани Новодон, собівартість однієї екоторби, які роздаватимуть у магазинах, 14,5 гривень. Загалом на реалізацію цієї акції з міського бюджету виділили 60 тисяч гривень. «Купуй Хмельницьке» в нас проект стратегічний. Він передбачає також в цьому році акцію, яку ми проводимо не лише з метою популяризації місцевих виробників, але й з такою екологічною ціллю для того, щоб полегшити перехід населення з використання поліетиленових пакетів до екологічних торбів і використання взагалі екологічних пакувальних матеріалів. Наразі ми закупили 3 тисячі екоторбин, працюємо над нанесенням логотипів «Купуй Хмельницьке». Я думаю, що до кінця року ми цю акцію завершимо однозначно, тому що на такий потік населення це невелика кількість. З наступного року ми будемо аналізувати досвід цьогорічний і будемо планувати вже, чи це дійсно гарно пішло, чи були результати такі, як ми очікуємо від впровадження акцій. Експрес-тест на ВІЛ можна буде безкоштовно та анонімно пройти у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міськради Борис Ткач. Сьогодні пройти експрес-тест на ВІЛ можна з 11-ї години в регіональному сервісному центрі МВС у Хмельницькій області, що на вулиці Західноокружній 11/1. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Тести, експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження. 1 грудня у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Це не є свято, цей день покликаний звернути увагу на те, що є така проблема, на те, що при ранній діагностиці з нею можна боротися. Наступного тижня, у понеділок, 3 грудня, з 10 до 16 години тестуватимуть на ВІЛ усіх охочих в управлінні охорони здоров'я Хмельницької міськради, що на Грушевського, 64. У середу, 5 грудня, з 10 до 16 години, на першому поверсі 2-го корпусу Хмельницької міської лікарні, що на провулку Проскурівському, 1.
Сьогодні розпочинається рок фестиваль «Гальчевський фест». Про це повідомив голова оргкомітету Руслан Андрійко. За його словами, мета заходу – розвинути в українській молоді почуття патріотизму, націоналізму, а також популяризувати постать отамана Якова Орла Гальчевського, який у свій час діяв на Подільській землі. Фестиваль розпочнеться о 18-й годині в міському будинку культури. Всю молодь, старших людей ми запрошуємо саме на іншу цю локацію. Принаймні, це, може, це навіть і кращий такий варіант. Тому на цьому фестивалі будуть виступати такі хороші українські якісні гурти, коралі, місцеві таланти, чумацький шлях. Ну і з Києва з нами їде легендарний вже гурт, популярний на всю Україну «Тінь сонця». Крім того, будуть майстер-класи танців народних від такого фольклорного колективу «Варйон». Руслан Андрійко каже, фестиваль триватиме 2 дні. Цього року його проводять удруге, вхід безкоштовний. Друга частина другого етапу всеукраїнського патріотично-мистецького проєкту «Браття українці» відбулася у Хмельницькому. Концерт за участю заслуженого академічно-зразкового показового оркестру Збройних сил України гуртів «Шабля» та «Святовит» пройшов у обласній філармонії. На заході побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Сам проект стартував в квітні місяці цього року. Ми об'їхали всю передову з оркестром Збройних сил України під керівництвом начальника оркестра полковника Ігоря Биковського. Проїхали Східну Україну, 15 міст від Конотопа до Одеси. І зараз вже у нас практично завершується тур Західної України. Місто Хмельницьке – це серйозний військовий гарнізон присутній, тому важливо для того, щоб оце об'єднувати таку єдину українську родину, де і військовослужбовці, і цивільне населення. На це спрямований і наш захід. Автор проєкту «Браття українці» Вова Гейзер грає на гітарі з 11 років. Каже, через музику об'єднує людей. Моя задача – об'єднувати людей піснею, словом. Якщо ця пісня заряджає наших бійців, можливо, не всіх, а якщо всіх, я від цього буду тільки щасливіше. Люди всі повинні зрозуміти, що українська пісня і взагалі українська музика, культура, ідентичність наша залежить від нашої культури. Ми от в турі, ви знаєте, на днях, що сталося, наших хлопців взяли в полон, і ми дуже за це переживаємо. І всі повинні бути напоготові. Ось і вся суть нашого проєкту. Начальник зразково-показового оркестру Збройних сил України Ігор Биковський каже, концертна програма розрахована і на людей старшого віку, і на молодь. Серед виконаних композицій – виключно українські твори. В нашій програмі концертні основна пісня – це «Браття українці», звичайно, так, як називається наш проект. Але була написана одною з наших солісток, була написана пісня «Слава Україні». В цьому році президент прийняв таке рішення – вітання в армії поміняти на «Слава Україні». От, і була написана пісня «Слава Україні». Під час концерту на сцені Хмельницької обласної філармонії відбулася прем'єра пісні «Слава Україні». Курсантка Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького Вікторія Мазуркевич каже, такі концерти відвідує із задоволенням. На мою думку, це зараз дуже необхідно для людей, для військових або навіть просто для жителів Хмельниччини. Дуже важливо для об'єднання і підняття духу. Відвідувач концерту Володимир Березенець каже, проект «Браття українці» потрібно розвивати далі. Це проект необхідний і його треба було починати з 91-го року і дуже активно. Тоді, мабуть, не було б 2014-го. Подій на Сході не відбулось би, якби таке виховання у нас почалося планомірно, активно, інтенсивно з самого початку існування незалежної української держави. Тому це просто потрібно. Краще пізніше, ніж ніколи. Після Хмельницького далі учасники проєкту відвідають Старокостянтинів, Вінницю, Бердичів, Житомир. Завершиться тур 12 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Це була остання інформація випуску. Більше дивіться о 17-й годині. На все добре.